Слава. Ви як один із кураторів цього проєкту The World of Icons і представник Київ Non-Objective відкриваєте у нас таку виставку. Я б хотіла вас, щоб ви розказали більше про ідею проєкту, про представників. Тут багато представників українських художників, так і закордонних художників. Можете нашим підписникам розповісти. Доброго вечора. Так, проєкт, власне, це є такий підсумок річної роботи об'єднання КНО, яка була проведена, власне, ця робота на такій лабораторній платформі виставкового простору музею Булгакова. Щомісяця, кожного 22-го числа місяця, ми презентували у виставковому просторі, власне, Булгакова черговий проєкт з цього проєкту «Icon». Було 12 проєктів? Так, повстало 12 проєктів, і в кожному з них щомісяця приймало участь четверо-п'ятеро митців. В основному це були митці із-за кордону. Часто, практично там, в кожному другому проєкті долучалися і українські митці. Mm-hmm. Що спільного в цих художників? Це, власне, те, що всі вони працюють в полі безпредметного мистецтва. Тобто мистецтва, в якому відсутнє будь-яке зображення, будь-який наратив. Це робота німецького художника Вернера Віндіша, це відомий митець німецький. Він працює з різними медіа, абсолютно з різними. На картоні. Власне, ця робота така не дуже для нього характерна, тому що він відомий іншими працями, такими складними, цікавими, різними. Це художник клеїв на стіну своєї майстерні протягом багатьох років афіш. Ось, афіша на афіша на афіша. Врешті-решт це був така достатньо товстий шарт. Вже за десятиліття нашарувався цих афіш одна на одну. Потім, коли він вирішив зробити в своєму помешканні майстерні ремонт, то просто ця вже стіна була такою фактурною. І він зрізав ножем шар цих афіш. І ну, тобто, якщо ми подивимося якби, на ребро робіт, це, власне, нашаровані десятки. Я думала, що це такий картон. І потім, вирізавши такі прямокутники, він їх замалював якимось таким лаком. Вийшла така нетипова, зрештою, достатньо річ, тому що, якщо так розглядати її в розрізі там безпредметного мистецтва, то, якщо заглиблюватися і знати цю історію, про яку я вам розповів, то якби це є така вже фактично ЗСУ чи вхід в концептуальне мистецтво, так? Тому що нашаровування пам'яті, так? Десятиліття, і розріз, можна це аналізувати. Безпредметне мистецтво трошки оперує іншими категоріями. Ну, але, власне, ось така цікава і на мою думку, ну, от історія створення цієї роботи. Хоча ми, дивлячись на неї, просто, я не знаю, для мене вона асоціюється з таким чимось святковим, дуже святкове. Мені вона тотожна і дуже близька. Мене викликає, зрештою, такі асоціації з цими обгортками, цукерковими. Новий рік, свято, от не знаю, це може моє таке дитинство. Ще в студентських роботах я от також дещо там передивлявся і там роботи 2005 року, 2004-го, якісь мої перші такі закордонні участі у виставках, зокрема в Польщі, то це було, власне, тотально таке безпредметне мистецтво в чистій його формі. Пізніше мене трошки якби, ну, зацікавило інше, і я тривалий час працював з іншими медіа, але внутрішньо і якби зараз, як за моїми такими відчуттями, якщо можна сказати, то я власне прийшов до цього. Це органічна така, якби можна це назвати такою
еволюцією, так, до слухання, прислуханням до слуханням до себе самого і те, в чим я зараз працюю, з чим я зараз працюю, з якими формами, це є, напевно, дуже близьким до того мого внутрішнього єства, де я знаходжуся зараз і чим я зараз живу, і що я відчуваю, як я співісную зі світом. Це мій такий внутрішній порядок. Започатковуючи цей проєкт, загальною, ну, маю на увазі річний, так? Ми якби винесли на поверхню тему образу, так? Образу в безпредметному мистецтві. Mm-hmm. І до всіх якби майбутніх учасників цього проєкту було якби скероване запитання, може існувати образ в безпредметному мистецтві? Власне, всі вони мали дадавати відповідь на це запитання в формі такої другої частини цього назви цієї виставки, тобто icon і їхнє розуміння, їхнє трактування і доповнення в тому числі. Таким чином повстали власне проекти, які перераховані в описі до нашого цього підсумкового виставки. Тобто була дуже така насичена, цікава робота проведена, яка посприяла тому, що ми зараз маємо змогу представляти тут, в просторі Волошин Гелері, таку підсумкову виставку вибраних проєктів. Mm-hmm. Звичайно, що було набагато більше робіт від кожного ж таки учасника. Так, тут представлено в кращому. Ми би хотіли, по-перше, показати цей зріст такого мистецтва, такої форми мистецтва в Україні. Так, не так часто ми можемо це спостерігати, бачити тут. Хоча ми знаємо, що таке мистецтво існує, і дуже багато митців у світі працює з безпредметним мистецтвом. Ми можемо сказати, що ця виставка підсумок, яка є тут, це є такий своєрідний наш зріз такого безпредметного мистецтва з нашого, якби такого, умовно кажучи, суб'єктивного пункту бачення, яким є безпредметне мистецтво зараз у світі, на нашу думку. Я так голосно дозволю собі, може, там занадто сказати. А як ви знаходили цих всіх митців? Як ви з ними комунікували? Вони ж всі різними мовами. Час соцмереж там, і інтернету, якби комунікація максимально спрощена, так? Більше всі спілкуються англійською мовою. Здебільшого, з того, що я знаю і можу сказати, що якби інтерес до нас був, одразу з'явився, і митці охоче відгукувалися і на пропозицію, і охоче приїжджали деякі з них, і для них це є дуже цікава така земля незвідана, адже витоки безпредметного мистецтва, вони знаходяться якби, в тому числі і у нас. Ми можемо назвати персоналії цих митців, всі ми добре знаємо, так що київський період Малевич і взагалі витоки його творчості, вони, власне, знаходяться в Україні, на території України. Можете ще більше розказати про те, як ви будуєте експозицію? Наприклад, асистент, який розвішує, він не дуже як зрозуміти, як одну роботу треба на міліметр вгору чи на міліметр вправо. Ми працюємо з простором, зокрема, мені особисто дуже цікаво працювати із якимось таким навіть нестандартним простором. Віднаходити от таку, якби, такий відгомін, так, безпосередньо там мистецького твору, чи це об'єкт, чи це там живопис, чи з тим простором, де він представлений. Тобто це не просто площа, де ти можеш там повісити свою роботу чи свій об'єкт, а
Це має відбуватися певна взаємодія, тобто він, це має бути цілісним таким єдиним організмом. Угу. Твоя робота, простір, інший митець поряд з тобою, має відбуватися діалог, звучання, якщо порівнювати це з якимось музичним твором, то мав би бути якийсь такий повноцінний, ємкий, глибокий і звучний акорд. А як саме для цієї виставки, підсумково, як ви відбирали з усього завгалу художників, як ви відібрали саме 20? Ну, по-перше, це краще, так? Mm-hmm. Завжди є вибране, значить, краще, на нашу суб'єктивну думку. Плани в нас амбітні, поза сумнівом. Ми будемо розвивати і демонструвати те, чим ми живемо, тому що ми такі, які ми є, і ми репрезентуємо свою творчість, і ми хочемо її репрезентувати з широко розплавленими плечима, тобто не вузько нішово, не закриватися в якийсь простір там, а виносити це на загал і репрезентувати його. Власне, от те, що ми і робимо. В мене плани показати безпосередньо, я хочу взятися і показати цей проєкт, можливо, в якомусь, власне, цю виставку, так, оцю підсумкову виставку «Світ образу» в кількох містах України ще, супроводжуючи цю виставку такою едукаційною складовою. Тобто я би хотів запросити щоб в рамках цієї виставки, можливо, нам ще навіть тут вдасться це якби включити і організуватися достатньо швидко, але, скажімо так, в інших містах, то я би хотів, щоб кілька лекторів провели таку наскрізну лінію від початку мистецтва безпредметно через там до нашого часу, так скажімо, від Малевича до сьогодення, як це трансформувалося, так, щоб більше розповісти про це. Є ідея ще одного проєкту на базі такої не виставкової площадки. Я думаю, це буде дуже цікаво. Як тільки визріється, це поки що ідея. Ми вчора з Сергієм, після того, як зробили експозицію, так ми пішли і поспілкувалися, я поділився своїми намірами і сподіваюся, отримав підтримку в його особі, в захваті від цієї ідеї. Я сподіваюся, як тільки вона визріє, ми її занонсуємо і розповімо. Це буде нестандартний простір, дуже, дуже цікавий. І я би хотів, і акцентований буде скоріше, як я собі думаю, що це якби більше на об'єкти, так? Не на площинні речі, а скоріше на якісь просторові. Мирослав, дуже дякую за інтерв'ю. Було дуже цікаво і приємно мені поспілкуватися. Навзаєм, Юлія. Мені теж було дуже приємно поспілкуватися і з вами поспілкуватися також.